Ми продовжуємо з вами розважати над набоженством серця Спасителя нашого Ісуса Христа. І вчора ми з вами розважали над тим, що людське серце – це не є тільки фізичний, але насамперед духовний орган, в який Господь Бог хоче вкласти скарби. Скарби віри, надії, любові, молитви, мудрості. І колись ми маємо наше людське серце, коли воно вичерпується, коли воно знемагає, коли воно висихає на ту Божу благодать, то ми йдемо до тої криниці, живої Божої криниці, яка завжди в собі має ту живу воду. А тою живою водою то є Божа любов, яка в тій криниці Божественного серця Христового. Тим більше, що ми переживаємо ту дев'ятницю до Святого Духа. Бо дійсно живемо нині в таких часах, коли той дух зла, він намагається людське серце окупувати, упанувати ним і посіяти в нашому людському серці кукіль зла, ненависті, гордині. Хоче, щоб ми, люди, поміж собою воювали, щоб ми були захланними і заздрісними. Так той лукавий дух, той злий дух, він хоче сьогодні знищити і розбити людське серце, людську безсмертну душу. І тому ми теж йдемо до серця Христового, бо розуміємо, що воно є посудиною Святого Духа. І нині того Святого Духа шукаємо не на стадіонах, бо там його не знайдемо. Не шукаємо того Святого Духа в інтернеті, в телефоні. Не шукаємо того Святого Духа нині там, де його немає. А шукаємо Святого Духа на службі Божій. Шукаємо Святого Духа на вервиці. Шукаємо Святого Духа на молебні до серця Христового. Отам так, там знайдемо Святого Духа. І той Дух Святий, він може з того серця Христового зійти на мою душу, моє серце. І тому, коли ми направду шукаємо того Святого Духа, тої святої любові, тої Божої мудрості, тої покори і віри, ідімо до престолу серця Христового. Сьогодні би хотів також торкнутися, бо багато навіть серед духовних осіб є таких людей, які кажуть, а серце Христове – це не наше, це латинське, це чужий нам обряд і чуже нам набоженство. І слуга Божий митрополит Шептицький, то він разом з отцем Філясом засновує журнал «Місіонар». А той журнал «Місіонар», він був місіонаром набожності до
Пресвятого серця Христового, то завдяки дійсно і Шептицькому, і Хомишину, і Куциловському, то набоженство до серця Христового, воно починає набирати таких духовних орбітів. Воно переростає в такий великий духовний вогонь любові, яким огортає цілу нашу країну. Як ми співаємо до Марії: «Ти любов, котра із неба обіймає цілий світ». І так само Христос любов'ю свого божественного серця обіймає цілий людський рід, а тим самим і нашу країну, нашу державу, міста і села. То так чітко і виразно в тій молитві до серця Христового, що ми з вами перечитали митрополита Андрея. Він нам вказує, що Ісус любов'ю свого божественного серця обіймає цілий людський рід, а тим самим і нашу Україну. І тому слуга Божий митрополит Андрей, він звертається пастирським посланням в 1906 році 13 травня. Бачите, якраз на об'явлення Матері Божої у Фатімі. 13 травня він звертається до усієї церкви і духовенства в першу чергу і до всіх вірних. О почитанню Христового серця. І він пише там такі слова: «Против почитання Христового серця підноситься часом закид, що оно чуже нашому обрядові. Закид, котрий єсть, може, причиною, що декотрі всечесні отці відносяться до нього з якимось упередженням, опираються хіба на непорозумінню, як те почитання розуміти». Перше він каже: якщо і є такі духовні особи, які противляться тому набоженстві, то це на нерозумінню. Ті духовні особи, вони не мають відповідного розуміння, а можливо і науки, як слід почитати Божественне серце Христове. Не підлягає сумніву, що якщо б ми надавали чужу форму нашому обрядові почитання Христового серця, то йшли би зовсім фальшивою дорогою, не церковною. А хто самовільно впроваджував би якісь обрядові служби, не потверджені церковною властю, а щодо нас провінційним синодом, той привлаштовував би собі власть, котрої немає, і митрополит, і віддавав би сумну услугу Христові. Перше, митрополит Андрей каже, якби набоженство до серця Христового воно було у латинському обряді, то ми б ішли не церковною дорогою. Щодо обряду, то набоженство мусить бути в нашому,
греко-католицькому обряді. Воно мусить мати свій обряд. І воно має наш греко-католицький обряд. В ньому немає нічого з латинського обряду. Воно відповідає нашому греко-католицькому обрядові. Друге, що він каже, воно це набоженство до серця Христового є конечним наслідком нашої святої католицької віри. Митрополит каже, що це набоженство до серця Христового, воно є наслідком нашої віри, католицької віри, яка нам голосить правду про почитання Божественного серця Христового. То є загально людське набоженство, яке само собою об'єднує і обіймає всі народи на світі. Як митрополит Андрей каже, таке бачення, що почитання Христового серця, йому належна сама в собі честь, є чужа нашому обрядові, було би хіба аналогічне до тези, що нашому обрядові є чужі відпусти, чужа часта сповідь, чуже часте причастя. Він каже, якщо цей обряд і почитання серця Христового, якщо воно нам є чуже, то аналогічно чуже нам має бути і часта свята сповідь, чужою нам має бути часте святе причастя, чужими нам мають бути відпусти. А звідки ми беремо часте святе причастя, набоженство Євхаристії? А звідки ми маємо часту святу сповідь? То є щось загальнолюдське. Часта свята сповідь, вона є для людської природи в цілому світі, на цілій землі. Там, де є людська природа, там має бути сповідь, яка буде ті людські гріхи нищити, прощати. І там, де є людська природа, там і має бути набоженство до серця Христового. Воно не є чуже ані нашій вірі католицькій, ані нашому обрядові. То так митрополит Андрей коротко, без сумніву, будемо ще далі над тим розважати і говорити те послання, яким він звернувся до духовних і світських осіб, як вони мають любити, почитати, шанувати і молитись до серця Христового. Так, як він це робив, бо це за його часів. Інтронізація українських родин, вона була масовою в нашій Львівській архієпархії. Наші міста і села, родини, де б вони не були в часі війни, вони посвячували себе Пресвятому Серцю Христовому. І завдяки тому Серцю Христовому ми як нарід вижили, ми здобули свободу завдяки
тим інтронізованим серцю Христовому родинам, які віддавали себе під опіку серця Христового. Ми розростались і ставали сильнішим у вірі і в любові до Бога, Марії і серця Христового народом. І ми, як народ, збережімо це набоженство, яке нам передали наші діди і прадіди. І то набоженство до серця Христового передаваємо наступному поколінню, бо воно є нам рідне, бо воно є святе, бо воно є нам дороге. А то ті, які ще виступають проти нього, ну, нехай зупиняться, нехай усвідомлять, нехай зрозуміють, що на недобрій вони дорозі. А навпаки, в тому часі війни ми, як народ, ідім до серця Христового і з того серця Христового просімо дарів і плодів Святого Духа, перемоги і миру в нашому народі, на нашій землі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!